Тим, як відбулись вибори на Тернопільщині, в обласному штабі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» задоволені. Явка виборців висока. До членів ДВК від БЮТу не було жодних претензій. А найголовніше – «Батьківщина» перша у списках. Все ж таки «Батьківщина» в області є першою. Першою ми по області, по Тернопільській області маємо 38-35. Це жителі області всіх округів проголосували в «Свободи» 30-86. Тобто на нас двох це 70%. 70% жителів Тернопільської області підтримують об'єднану опозицію «Батьківщина» і «Свободу», підтримують нашу позицію. У новому скликанні парламенту Тернопільщина буде представлена максимальною кількістю народних депутатів за часів незалежної України, розповідає Василь Деревляний. І вже є чіткий план роботи. Коли ми прийдемо до парламенту, ми будемо спільно разом творити коаліцію, ми спільно разом будемо, перше, що ставити, усунути режим Януковича від влади, друге, робити все, щоб звільнити нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко Луценка з тюрми, тому що режим робить все, щоб їх так знищити, прийняти ті 80 і більше законів, які дадуть можливість українцям себе відчувати повноправними господарями на своїй землі. За словами Василя Деревляного, коли буде сформований парламент та створена коаліція, піднімуть питання перевиборів до Тернопільської обласної ради.